читаєш книгу і водночас спостерігаєш, як живуть її герої. У Івано-Франківській дитячій бібліотеці з'явилось 3 примірника казки «Колобок» з доповненою реальністю. Її подарував закладу автор видання Олександр Музика. У малечі море емоцій. Вони з цікавістю розглядають книгу та граються із її героями на смартфоні. Про Колобка. Як він втік, і по дорозі ми зустрічалися різні звірі, і втікав він від кожного з них, крім лисички. Я коли читала, то уявляла собі, як там ці герої рухаються, а зараз можу їх побачити. Лисичка з'їла Колобка, бо була голодна. Він не знав, що лисичка хитра. Потім оживають. Я уявляла, що Колобок перше струбнув її на перше струбнув просто, потім на носі, а потім на язику. Він її струбнув на ніс, а потім вона його з'їла. Книжка розрахована на дітей віком від 3 до 6 років. Вона виготовлена із твердого картону, її краї заокруглені, тому вона абсолютно безпечна для малюків. Текст написаний 3 мовами, а українською ще й по складах, що дає можливість вчитись читати. З цими технологіями зацікавити малечу набагато простіше, впевнена Лілія Томілова. Тут задіяні якраз сучасні технології, діти будуть вчитися дозовано використовувати і гаджети, і бачити, як герої рухаються. Ефект мультфільму з'являється в книжці. Тобто дитина може спочатку книжку прочитати, сама осмислити, подивитися, щось собі уявити, а потім вже її оживити і також побачити, як це діє вже в такому плані. Тобто це крок вперед в книжці. Тобто це книга, такі книга, а з додаванням ще сучасних технологій. Оживити казку просто, розповідає Тарас Гашевський. Для цього потрібно завантажити на телефон спеціальний додаток, натиснути «Хочу казку» і відсканувати потрібну книгу. Можна її слухати 3 мовами – англійська, українська і російська. Також кожен персонаж цієї казки, він оживає, дитина може на нього нажимати і слухати якісь звуки, мову. Дитина читає книжку, а через смартфон вона може бачити, як рухаються герої цієї казки, а також взаємодіяти напряму з ними. Це не єдина книга з доповненою реальністю у дитячій бібліотеці. Ще діти можуть оживити «Алісу в Україні див» та «Алісу у Задзеркаллі». Крім того, у бібліотеці є 3 смартфони, за допомогою яких діти спостерігаються героями казок. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».